Сьогодні у випуску. Жителі села Луковичі Іваничівського району змушені ходити по 10 кілометрів пішки. Курсувати рейсовий транспорт сюди перестав ще у жовтні. Ну чого наші Луковичі гірші за другі? На працівника патрульної поліції склали протокол за кермування на підпитку. Порушником виявився начальник автотранспортного господарства патрульної поліції. Він казав, коли ми будемо один одного мочити, то ми Україну таку, ну якби нормальну Україну, ніколи в житті не збудуємо. Переповнені контейнери зі сміттям і гори клунків з відходами навколо. А коли вітер, ці всі пакети летять в окна. Уже понад три дні сміттєво товариство МЖК не забирає сміття від багатоповерхівок. Час новин на Суспільному Волинь. У студії Оксана Кот. Вітаю. Надзвичайна пригода у центрі Луцька трапилася зранку. Навпроти універмагу загорілося авто. З-під капоту Рено Кенго 2006 року випуску просто під час руху почав йти густий дим, розповів водій автівки. За словами чоловіка, він керує авто два роки, раніше таких халеп не траплялося. На місце пригоди приїхали пожежники, швидка та поліція. Ніхто не постраждав. На проспекті Волі утворився затор із тролейбусів. Запитайте машину, чого мене питають. Думаєте, замкнула проводка, так? Щось похоже на те. Коли прибули на місце події, вже приїжджала пожежна служба і почали гасити полум'я, перекрили вулицю, ми вдалися ліквідувати пожежу. Водій казав, що трьома вогнегасниками гасив пожежу, але не вдалося йому ліквідувати. Повідомили, що горить автомобіль біля ЦУМа. Направили одну цистерну на ліквідацію автомобіля, приїхали. Ліквідували пожежу, та й все. Що загорілось, відомо? Під капотом проводка? Не знаю. Уже за годину після загорання автівки у центрі Луцька на вулиці Винниченка під час руху вийшов з ладу тролейбус, що їхав за маршрутом номер 15. Усіх пасажирів громадського транспорту висадили просто на пішохідному переході. Півгодини, поки тривали ремонтні роботи, інші тролейбуси не могли курсувати. На справній машині вже більше 20 років, розповів водій Дмитро Шевчук. Дуже часто ламається, мій ламається кожен день. Так що, обіцяю, що зробить краще, бо хочу, щоб людей возити, але ж немає як його полагодити. Стараються, кожен день виїжджають. Бачите, стараємося, щоб люди могли якось передвігатися, але маємо те, що маємо. Згорів саме запобіжник на управлінні. Скільки часу треба, щоб полагодити? Вже, все. Так. Їде зараз в депо, ще будемо шукати причину, чого він згорів. У Луцьку на працівника патрульної поліції склали протокол за кермування на підпитку. Пригода трапилася ще в середині лютого у центрі Луцька, а розголосу набула лише нині завдяки самооборонівцям, свідкам тих подій. За словами активного лучанина Олександра Ніколайчука, він мовчав два тижні, бо порушник обіцяв сам звільнитися із органів. Однак слова не дотримав. Ось тут, на вулиці Винниченка, біля прокуратури, пізно ввечері патрульні склали протокол на водія «Мерседеса» за п'яне кермування, розповідає самооборонівець Олександр Ніколайчук. Це смуга для руху громадського транспорту, і патрульні побачили автомобіль, який рухався під знак. От вони, я впевнений, не знали, хто був за кермом, було від нього чути різкий запах алкоголю. За словами активіста, порушник на позашляховику виявився начальником автотранспортного господарства патрульної поліції. Він стверджував і відмовлявся проходити тест на освідування, відмовлявся їхати в наркодиспансер. Він не визнавав, що порушив. Більше того, звучали такі фрази, які, скажімо, публічно висловлювати не можна, треба буде запікувати. Але він казав, коли ми будемо один одного мочити, то ми Україну таку, ну якби нормальну Україну, ніколи в житті не збудуємо. Це Олексій Дмитрієв. Він колишній патрульний. За його словами, начальник автотранспортного господарства Андрій Березюк працює на своєму робочому місці ще за часів ДАІ, де служив близько 20 років. Чи був він на робочому місці нетверезий, за вашими спостереженнями? Ну не знаю, часом ходили такі слухи, що заходять отримувати пальне, а там є певний запах в кабінеті. Він просто їхав додому, просто вирішив зекономити собі пару грошей на таксі і думати, що із-за того, що він там працює, ну, припустимо, як, скажімо так, в старій системі було, якщо свої, то їх не оформляють. Таке зверхнє відношення і серії, що як то так, мене, мало того, що мене зупинили, так ще й маєш наглість на мене оформляти ті документи.
спілкуватись із самим Андрієм Березюком нам не вдалося. Чоловік нині на лікарняному. Про інцидент, фігурантом якого став їхній працівник, у патрульній поліції повідомили наступне. Відразу був складений протокол за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Всі матеріали справи направлені до суду. Наразі цей працівник не виконує свої обов'язки. В управлінні триває службове розслідування. Чи продовжить працівник службу у патрульній поліції, залежить від рішення суду, повідомила Ольга Бузулук. Самооборонівці кажуть, не дадуть спустити цю справу на гальмах. На Волині оперативно відпрацювали рішення антикризового енергетичного штабу щодо локалізації можливої енергетичної кризи в Україні. Вже сьогодні навчальні заклади приступили до роботи у звичному режимі, розповів голова облдержадміністрації Володимир Гунчик. Пряма мова далі. Ті кроки, які були прийняті, в середньому, ви знаєте, 14-16% зменшення споживання за два дні. Волинь не є така енергомістка, у нас немає великих хімічних комбінатів, у нас немає ТЕЦ. Але за один день на 100 тисяч кубів було зменшено споживання газу по території Волинської області. Тобто 2 числа ми прийняли рішення, до кінця 2 березня споживання вже впало. Впало тому, що всі зрозуміли це питання, наскільки воно важливе політично. Переповнені контейнери зі сміттям і гори клунків з відходами навколо них. У цьому непотребі порпаються птахи і бездомні собаки. Таку картину можна побачити у луцьких дворах по вулиці Гордіюк, проспектах Молоді і Соборності. Уже понад 3 дні сміттєвоз товариства МЖК не забирає сміття від багатоповерхівок, кажуть люди. Оксана Євпак – далі. Вотчанка Валентина Левчик проживає у Луцьку на вулиці Домний Гордіюк, 37. Жінка розповідає, знову біля їхнього дому гори сміття. Ход в під'їзд і якраз разу ті мусорники стоять. Ми не згідні з цим. Хай би їх чуть-чуть в сторону, хай би там смерділо, вибачте на слові. Бо тут кажуть, і вікно відкрите літом, це я не знаю, як воно має бути, і куди наша держава котиться. Бувало, що тут взагалі такого половина засипано, аж що ні машини під'їхати, нічого. Останнім часом от таке робиться. А почнеться літо, це буде взагалі дурдом. Це почнуться мухи. Антисанітарія, та то зараз щось спасяє, те, що морози тільки є. Сусідка пані Валентини Юлія Подлєсна розповідає, обуренню від несвоєчасного вивезення сміття уже немає меж. Постійно тут сморять, ніхто не приїжджає, буває, що час від часу приїжджають. У вас заборгованість знаєте, яка по будинку є? Чи? Немає, ми все оплачуємо. Віра Лєвіна, яка живе у сусідньому дворі, каже, що за вихідні ніхто не вивозив сміття. А когда ветер, эти все пакеты летят в окна. И постоянно вот первые этажи мой, кстати, и там женщина, соседка рядом, она все время вынуждена подбирать это все. С 1 января все слышат, что должны быть контейнера на рассортировку, и люди вроде это принимают положительно, на ура. А вот, как видите, опять контейнера общие, и штрафовать, если неизвестно кого, наверное, за счет жителей, как всегда будет потом. Незручності через несвоєчасний вивіз сміття мешканці вулиць Соборності, Гордіюк, деяких будинків на відродження і Молоді час від часу відчувають ще з осені. Усе через часті поломки машини, яка вивозить сміття. Цього разу техніка знову підвела, каже директор товариства МЖК Валерій Ковалюк. Уже 3-й день не можуть відремонтувати машину, яка застрягла на полігоні під Луцьком. Під час морозів замерзла система подачі повітря на сміттєвозі, на вбрижчі. Все, що ми купуємо за власні кошти, не за кошти місцевого бюджету. Машина, в принципі, вже приїхала за кордону, єдине, що за неї треба розплатитися. Валерій Ковалюк розповідає, що нині у них лише один сміттєвоз. Можливо, до кінця місяця вдасться розрахуватися за нову спеціалізовану техніку, каже керівник підприємства. На сміттєвому полігоні у селі Брище вироблятимуть електроенергію з біогазу. Нова установка дає можливість видобувати електроенергію зі сміття. Вона встановлена на старому законсервованому сміттєзвалищі у селі Брище, де за допомогою компресора зі свердловин викачують біогаз із відходів. В установці він спалюється і переробляється в електрику, яка потрапляє в мережу по так званому «зеленому тарифу». Голова Княгининівської об'єднаної територіальної громади, на території якої розміщений полігон, Олена Твердохліб, розповіла, що такий метод переробки сміття на електроенергію вигідний і екологічно безпечний. Луцька міська рада уклала договір на використання установки на Брищенському полігоні твердих побутових відходів із приватним підприємством на 10 років. Із потеплінням вона запрацює на повну потужність.
Відрізані від світу. Через те, що не їздять автобуси, жителі села Луковичі Іваничівського району змушені ходити по 10 кілометрів пішки. Стільки займає дорога до найближчого автобуса. В мороз у мешканців села два виходи. Або просити сусідів завести до сусіднього села на підводі, або винаймати машину за кілька сотень гривень. Чому ж до Лукович не їздить громадський транспорт, дізнавався Павло Мельничук. Пан Володимир із села Орищі їздить кіньми цією дорогою двічі на тиждень. Розповідає, лише так може відвести дітей студентів до залізничного вокзалу, аби ті поїхали на навчання до Червонограда. 6 кілометрів везу дітей на поїзд, потім так само і на базар вивожу людей, бо тут не їздять автобуси. Або в друге село, в Жашковичі, там Луцька ходить маршрутка, а ми живемо як на хуторі. В п'ятницю переїжджаю, забирають з поїзда, в понеділок вивозять назад на поїзд. І все, так їжджу щотижня. Ну, дякую. Дякую. А це село Луковичі. Воно найбільш віддалене від дороги, де їздить автобус. Курсувати рейсовий транспорт сюди перестав ще в жовтні. Поїхати до сусідніх Іванич, Володимира Волинського чи Луцька стало проблемою, кажуть селяни. В лікарню поїхати, лікарняне, поймаєш, то все. Далі аналізи здати, першу допомогу, там, допустим, ми надаємо. А от так, то, допустим, треба цю лікарню, якусь довідку в район. Трудно, і не раз йдеш, як во сніг, то навіть і не бачиш, куди йти. Буває і туман, що хочеш, запізнишся на автобус, той, на який маєш їхати, всяко буває. Було тоді 5-6 рейсів, 7 навіть було рейсів, зійшло 5-4, 3, а тепер ні одного. Оце дуже мені... Ну чого, наші Луковичі гірші за другі. Туди, право, сідайте, підвезу. Безплатно. Гужовий став найпопулярнішим видом транспорту в цьому селі. Найняти машину, кажуть селяни, дорого. По тако їздити? Назад привезти. Назад. Де просити? Ще попросити добре треба. Ні, то назад виїхав. То ногами. А назад, то якщо, ногами. А назад і ногами. І ногами, коли як виходить. А туди, то завезуть. Так. Отак. На автобуси до сіл Луковичі, Орищі та Бушковичі поки не знайшовся перевізник. Нині в обласній адміністрації оголосили конкурс і чекають, хто зголоситься працювати на маршруті. Він винесений на конкурс, ми постійно виносимо його на конкурс, працюємо з перевізниками, щоб вони його брали. Але там є ряд причин, через які той маршрут не хочуть брати. Мала кількість людей, які їздять, багато пільговиків, погана дорога. Отже, ми повинні забезпечити всі ці різні речі, і тоді там з'явиться перевізник. Я не знаю, чи подалися на ці маршрути. Коли в березні відкриємо конверти, подивимося, на що перевізники пішли, тоді можна буде говорити фактично. Зі слів Івана Мирки, в області є ще 40 маршрутів, які не мають перевізників. До Іванич поїдемо! Сідайте, хто ще? Нова школа номер 27 в 55-му мікрорайоні обласного центру відкриється уже 1 вересня цього року. Кажуть у міській раді, для остаточної здачі в експлуатацію школи залишилося оснастити її меблями і вирішити питання із містом для спортивних занять. Невдовзі оголосять конкурс на посаду директора школи, який підбиратиме персонал та набиратиме дітей у класи, каже начальник управління освіти Луцької міської ради Зіновій Лещенко. Чиновниця розповідає, що хвилювання батьків, які запитують, коли і де можна буде записати дитину у 27-му школу, даремні. Я хочу тільки єдине, що запевнити батьків, аби вони не переживали. Всі ті, хто проживає у мікрорайоні даного закладу, і цей мікрорайон буде входити до території закладу, обов'язково з 1 вересня їхні діти будуть охоплені навчанням. На сьогоднішній день ми так собі бачимо, що з 1 вересня буде функціонувати школа першого ступеня і основна школа, тобто перші, четверті класи, п'яті, дев'яті, а старшу школу бачимо як ліцей, що впроваджуватимуть такі ідеї інформаційно-комунікаційних технологій навчання і підготовки відповідних програм. Вірніше, застосування програм, аби здобувачі освіти мали саме за таким напрямком отримані знання. Тому плануємо, так бачимо це, що з 1 вересня буде 3 перших класи, а решта всіх по 2. У
В обласному краєзнавчому музеї відкрилася фотодокументальна виставка світлин, документів з німецьких та радянських архівів, яка розвінчує поширені радянською пропагандою міфи про діяльність ОУН та УПА, розповідає представниця Українського інституту національної пам'яті Леся Бондарук та науковий співробітник Волинського краєзнавчого музею Богдан Зек. Деталі у наступному матеріалі. Найбільшим колаборантом нацистського окупаційного режиму і загалом нацистської Німеччини був Радянський Союз, тому що він з Німеччиною підписав мирні договори, договори про розподіл земель. УПА із нацистами жодних договорів не підписувала. І ця виставка розповідає про боротьбу УПА на декількох фронтах – на фронті антинацистському, на фронті антирадянському. З експозиції можна дізнатися, що перший бій повстанців із нацистами на території Волині відбувся в лютому 1943 року. Перший такий організований спротив відділу УПА відбувся у Володимирці у ніч з 7 на 8 лютого, коли загін під приводом Григорія Перегійняка на псевдокоробка захопили містечко районний центр Володимирець і вибили звідси нацистський гарнізон. Відтоді розпочинається дуже активний антинацистський фронт. Фотодокументальна виставка є спільним проєктом Українського інституту національної пам'яті, Центру досліджень визвольного руху та Галузевого державного архіву Служби безпеки України. Після того, як були прийняті закони про декомунізацію, українські історики отримали гарну можливість працювати з усіма архівами Служби безпеки, вони були розсекречені. В Луцьку ця виставка діятиме до 20 березня, потім помандрує музеями області. Наразі це уся інформація. Наступний випуск новин уже завтра о 7:30. Гарного вам вечора.